спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Доброго здоров'я! Ніку, а ти чого такий невеселий? Вчора мамі на завиваний цмак тер. Так змучився. От би мені таку макітру, щоб сама терла. О, ми у наступній легенді. Колись давно, коли море ще не було соленим, жили два брати по сусідству. Один був дуже багатий, бо одружився на багатій нареченій через гроші. А другий – бідний, бо взяв за жінку сироту, яку сильно покохав. Останні сухарі з'їли. Піду до брата, може хліба позичить. Братику, позич хліба. Почекай, зараз моя жінка обідки свиням винесе, візьмеш собі трохи. Та сам їж обідки. Також мені брат називається. Піду краще до моря рибу ловити. Не ловиться сьогодні. Що ж я їсти принесу? Чи добрий улов був? Риби не приніс, зате знайшов якийсь жорна на дорозі. Але що нам молоти, коли в коморі пустка? Ці жорна чарівні. Вони сіль мелють з повітря. Ми на солі розбагатіємо. Як я тебе люблю. Мололи жорна, мололи. Цілий міг солі намололи. Тоді чоловік спробував їх зупинити. Перевернув їх, і жорна перестали молоти. А сіль в той час була великим дефіцитом і дорого коштувала. Тому бідняк скоро розбагатів і зажив ще краще, ніж його брат. Братику, позич мені свої чарівні жорна. У нас вдома така бідося. Шинку через день їмо, а червону ікру ложками тільки кожен третій день. Та мені не шкода. Бери, потім повернеш. Щоб жорна мололи, просто копни їх ногою. Побільше солі, побільше, побільше солі, побільше. А як їх зупинити? Та сіль скоро хату переверне. Ті жорна й досі лежать у морі. І досі без перестанку мелю. Саме через глупого багатія тепер море стало соленим. Ура! Я також знайшов жорна з легендою. Ану, намеліть мені щось. Я передумав. Не хочу ніякої чарівної макітри. Краще самому терти мак, ніж щоб він вікнами ліз.